Опа-на, народ, всім здоров, радий вас зустрічати на цьому, можна так сказати, епохальному випуску, так як я вам уже давним-давно його обіцяв, ще коли ми проходили разом, всі разом, коли проходили Resident Evil 7, Biohazard, там, здається, частина називалась, я обіцяв, що після неї ми відразу перейдемо до Village, тобто до села, але, знаєте, ніяк цього не відбувалось, тобто там з'являлись якісь нові ігри в нас на черзі, на летсплеях, з'являлось ще якась куча всякої єрунди. До Village я добрався тільки зараз, тому для мене це зараз прям такий, знаєте, момент істини, можна сказати. Починаємо, починається нова історія. Так, ну що ж, обираємо складність. Так, щоб не перетруждатись для звичайних гравців. Щоб викластись по повні. Ну, знаєте, я по повні рідко, коли викладуюся, так, знаєте, чисто для вигляду зазвичай щось роблю. І пережити саму смерть. Ну, це точно, це не для мене. Я звичайна людина, я буду на звичайні складності проходити. Тому, надіюсь, ви мене засуджувати не будете із-за цього. Але, знаєте, мені хардкора вже вистачає в Думі. Так, давайте зараз no comments. Одна дівчинка пішла з мамою за ягодами для папи, який багато працював. Лес встретил их тьмой, холодным безмолвием и пустыми кустами. Пусти Но кусты. Шалуньи хотелось ягод. Она бросила мамину руку и исчезла среди деревьев. Крики мамы остались позади, а девочка все бежала через лозы и ветки в самую чащу леса. Ощутив на себе взор, девочка вспомнила страшные мамины сказки, и в горле у нее пересохло. Но явился не топырь. Он поздоровался и надкусил свое крыло. «Ну же, дитя, утоли свою жажду!» — сказал он. Она испила густой темной крови и радостно улыбнулась. Она вышла на кладбище. Над ним сгустились жуткие облака, а воздух стал ледяным. Девочка замерзла и поежилась. Тогда возник темный ткач и одним щелчком пальцев превратил туманную дымку в чудесное платье. «Ну же, дитя, согрейся!» — позвал он. Она надела платье и радостно улыбнулась. Девочка нашла лодку и, рассекая зловещие волны глубокого моря, направилась домой. Но ее терзал голод, а на душе стало тяжко. Тогда ей явился царь морей и предложил ей один из плавников. «Ну же, дитя, утоли голод!» Девочка поела и вновь радостно улыбнулась. Она продолжила путь и вскоре очутилась в самом сердце леса. Тут явился железный скакун с чудесной золотой шестеренкой. Существо не сказало и слова, когда девочка схватила вещь, которую приняла за подарок. Как он рассердился и призвал жутких монстров. Девочка пришла в ужас, но тут над чудовищами пронесся вихрь. Пред ней явилась ведьма, мрачная, но величавая. Стоп, это все, типа? Даров взяла сполна, дитя. Теперь не дали сказку дослухати. Ну що ж це таке? І ведьма заперла дівчинку в зеркалі. Не, ну, я думаю, ви будете зі мною згодні, що максимально красиве інтро. Це жутка сказка. Не знаю. Їй же 6 місяців. В книжному сказали, що це шедевр сказка. Такий фольклор. Не, максимально красиво це було тільки що. Потому что не понимаю. Знаєте, дивлячись цю заставку, ти же помниш, ми уїхали, щоб якщо не знати якоїсь предісторії і взагалі в яку гру ми зараз граємо в цей момент. Да не... Фіг би хто догадався, що це Resident Evil. Ну, я не параноїк. Я осторожен. Ну, тогда осторожно неси дочь спати. О, чуваки, перша місія у нас. Перша місія, йо. Просто сложно, сложно щось буде. Ага. Нам треба перенести людську личинку з точки А в точку Б. Її можна зрозуміти. Ти щось сказав? Нічого, зараз уложу її.
Ну, те, що я зараз бачу, мені здається, що графон все ж таки скаканув вперед прям капець, як після минулої частини. Подивіться тільки на оце от крісло. На ньому, ну, знаєте, не видно ніякої угловатості, ніякої оптимізейшена, але при цьому воно виглядає суперськи. І гра, в принципі, плавна. Дивіться, наскільки все добре. Ну, блін, я, звісно, зараз відволікаюсь на якусь технічну частину, не на сюжет. Ви, скоріш за все, сюди прийшли саме за сюжетом. Що за тут книжечка? Мама принесла тобі ще книгу. Ага. Ну, дивіться, наскільки все гарно. Оу! Оу! А ви чекніть на цю скатертину просто, дивіться. I appreciate it so much. It looks so good. Ні, ну дивіться, ну, я ні на що не намікаю, ну це прям... Прямо, як будто би це десь в Україні, мабуть, проходять ці всі собітейшини. Так, що тут якісь диски. З годами мій музикальний вкус став лучше. Ага, і що ти почав слухати? Ага. А, ну понятно, чувак просто у нього був свій смак в музиці. Як тільки він женився, народилась дитина, смак відразу змінився на. Ти голодна? Жіночий. Так до попозже. На те, що жінка слухає. Ну, це знаєте, зачастую відбувається тоді, коли своєї голови на плечах нема. Так, що тут у нас? Якесь... Ми тут можемо зайти сюди? Якесь складське приміщення. Можемо, в принципі, цю дитину тут і залишити. Нам же ж... Тут ми можемо її... Кидан... Оу. Мія любить готувати, і цього добра тут все більше. Чуваки! Дитяча кормежка, хіп, називалась. Я не знаю, чи зараз вона продається ще десь. Але я пам'ятаю, коли в мене сестра була ще маленька. Їй купляли такі штуки. Мені здається, навіть емблема дуже схожа і упаковка. Просто тут хоп написано, а воно хіп називалось. Ну, прям, мені здається, навіть на етикеті такі самі фрукти ці були і... Ця от корзина, чи що це воно там таке плетяне. Геть таке саме. Horn of Plenty. Реально, якщо я не забуду, я додам картинку з реальним зображенням. Мені здається, що тут просто тільки букву замінили і все. Так, що тут? Можемо покрутити. О. О. 2 февраля Розі півгодика. Півгодика, нічого собі. Їй вже скоро буде годик. Скоро, ще... Діти швидко ростуть. Будемо радуватися, поки можемо. Стоп, вони святкують Half Birthday? Серйозно? Фігасі. Ні, ну знаєте, в мене теж, коли сестра була карапузом, то ми кожен місяць святкували. Такий міні-день народження, тобто я там постійно ходив якісь там книжечки купляв, там якусь невеличку іграшку. Щось цей будинок мені нагадує. Якесь таке в мене, знаєте, якесь таке навпіввідчуття, знаєте, ніби я вже тут був. Вона буде красавицею. Так, дитину нам на другий поверх треба занести. Ну, я дійсно відволікаюсь, тому що... Так. Тише, да, по пузу похлопать, да, і тоді легше стане. Ну, виглядає дійсно красиво. Враховуючи, яка оптимізація, наскільки плавно все працює, нічого не підфрізує, все працює ідеально. Блін. Ну, реально, у мене флешбек із 7-го Резіка. Чого так відбувається? Ми з твоєю мамою обожаємо цю пісню. Так, ну, трішки дитинку заспокоїли. Що тут у нас? Ага. Ну, якісь ще лікарства нам виписали. Ну, хто не знає, що там відбувалося в минулій частині, той уже нічого не знає. А щоб... Почти прийшли. А щоб знати, треба зайти в плейліст. У мене є окремий плейліст
по летсплею Resident Evil 7 Biohazard. Вам треба обов'язково спочатку його подивитись, а потім уже дивитися цей випуск. Ну дивіться, чуваки, тут все якесь таке в'язане, вишите. Чимось нагадує вишивання. Ну дивіться, наскільки гарна кімната виглядає. Майже як фотографія. Навіть гарніше. Круто. Круто. Так, я так розумію, дитина тут спить? От так, солнышко. Не волнуйся. А, дивіться, тут це бейбі-рація є оця от новомодна. Папа защитить тебе від чудища з сказки. І ці чудища обично через ці дитячі рації спілкуються. Окей. Ага, вже одяг на завтра наглажений. Ну, все. А, це я, блін, дивіться, прикольно, я задів цю штуку і воно мотиляється. Офігеть. Так. Оце що, блін, я подумав, що це чебурашка, ну нічого себе. Ти не параноїк, якщо тебе хочуть убити. Угу. Сугласен. Слух, зір, осязання, це що таке? Не знаю, що таке. Осязання, перевірка реакції, відклонення не виявлені, пацієнт здоровий. Інші відмітки. BSAA проводить додатковий аналіз на грибкові патогени. Меморіальна больниця. Угу. Все хорошо. Хорошо. Ну, поки все хорошо. Окей. Ми з Мією знову посварилися. Я випадково згадав про те, що було 3 роки назад, і вона психанула. Ми нарешті осіли на новому місці в Європі. Будемо зрощувати розу. Но мені по цей час здається, ніби я не вибрався із того пекла в Луїзіані. Ну, якщо він в Європі, каже, вони зараз знаходяться, то, в принципі, ті вишиванки, і вишиті простирадла, вишиті подушки, вони багато про що кажуть. Якщо чесно. А можна кубіками? О, дивіться, кубік навіть двігається. Нічого себе. Я ще знову, мені непривично, мені треба перекладати з російської мови. Це знову будуть складності і тупняки. Хто дивився мій летсплей по сьомому ризику, то розуміють, що я прям капець, у мене мозок відключається, коли я за компом граю, і мені дуже тяжко щось оце там перекладати. Тому, як є, так є. Можливо, не зовсім правильно, але хоча б я буду вчитуватись. Ну, засрались. Забули про это. Конкретно. Так, ну це не інтересно, це нам ніякої важливої інфи нам це не дає. Давайте ж спустимося вниз. Не будемо затягувати наш і так, скоріш за все, довгий летсплей, так як я тут перший раз. Зараз нас тут буде, скоріш за все, вбивати кожну секунду. Якийсь такий звук на секунду, чи в мене глюк якийсь був? Я ніби почув оцей звук портала в пекло в Майнкрафті. О, дивіться, це якісь голубці чи щось, якась така дресня тут лежить. Якісь дуже страшні голубці, не знаю. Але вишита скатертина доволі красиво виглядить. Виглядає. Все хорошо? Да, она спит как младенец. Пахнет вкусно. Это что? А, не трогай. Чорба із овощей. Чорба? Это местное блюдо. Мне щоб борщ приготовить. Що за чорба? Чорба. Треба загуглить, що за чорба. Блін, в мене телефону тут рядом нема. Ми, в принципі, могли б зрозуміти, в якій частині країни ми зараз знаходимося. Частини країни, частини Європи. Ми зустрілися в Луїзіані, беременність. Потім Кріс перевез нас сюди. Бойові курси. Слишком все быстро. Ну, зато тепер ми вместе. Ти, я і Роза. І тепер
У нас все будет... Серьезно? Думаешь, мы сможем взять и забыть про Луизиану? Все это уже в прошлом. Просто не понимаю, почему ты так... Мия, ложись! Чего? Может, это не Мия была на самом деле? Бля, на ёлки-палки, побили вино моє любиме. Савиньон 1269 року, на ёлки-палки. То отсылку понял, то и понял. Крис? Ого. Какого чёрта? Ого. Прости, Итан. Нет! Что? Что происходит? Что за... Як мені реагувати на це, я навіть не знаю, чесно. Побили вино, моє любиме, ну йолки-палки. Ціла бутилка, вона не відкрита була. Стояла на столі. Іди! Все чисто. Роза, як так жити можна? Отвали от моєї дочери, тварь! Груз у нас, сэр. Ничего себе. Увидите. Не смей к ней прикасаться! Итан, нет. Типичний прийом в серії ігор Call of Duty. Call of Duty. Все, ходіть. Головне назад не повертатись, ви тільки повертаєтесь назад, вас б'ють прикладом. Тому челендж, не повертайтесь назад, коли дивитесь це відео. Дивіться по себе в екран. Якщо ви повернетесь назад, вас ударять прикладом. Це, чуваки, провірена історія. Тому прямо дивимося на монітор. Зараз, знаєте, це початок гри, куча заставок щас буде. О, дивіться, це є щось на Мейзу похоже було тільки що. Алло. Здравствуйте, містер Уинтерс. Я получила аналізи Рози і хочу обсудити їх лично. Зможете подойти в следующий четверг? Не вопрос. А, це ми щось згадуємо, так? Да? Врач дзвонила. Сходимо к ней в четверг. Ей, хватит. Думай о хорошем. Ну же. Ха-ха. Мы же обсуждали. Знаю. Мы только это и обсуждаем. Когда ты поймешь, что я не за Розу волнуюсь? Так что тебя тогда волнует? Послушай, с ней все будет хорошо, я уверен. Что еще нужно? Мы нужны, Итан! Ты нужен! Но ты все... Мия, да о чем ты говоришь? Ты что-то скрываешь от меня? Давай, скажи мне. Черт. Я должен ответить. Чуваку с голова звонять. Питаю, чого зміни не забронював. My little angel. Могли б Анжела назвати її тоді, а не... До речі, я от скільки грав, скільки тримав на руках цю дитину, я... так я не запам'ятав її ім'я. Будемо назвати її Анжела. Так, а... Це так настільки нашу хату рознесли? Чого я на вулиці зараз? І чий це телефон зараз дзвонить? Ну це вже вряд ли ворк дзвонить. Хто там дзвонить? Що за чушь ви несете? Где Крис Редфілд і Роза? Хто це? Це закритий канал. Та ти в сраку. Не маєте права использовать. Сука. Угу. Чёрт, что тут случилось? А сейчас будет... Just a horrible story? Так, изучить. Цель операции. Завалить... Ціль і доставити тіло. Забрати Розмарі Вінтерс і Ітана Вінтерса. Доставити обох Вінтерсів в пункт С для подальшого огляду. Приставити до них хоча б двох охоронців. Ну, охоронець тут один, коротше, тобто вони вже належали. Коротше, нам. Безполезно, окей.
О, можемо залізти, подивитися, що там внутрі робиться. Чи як? А, стоп, до мене тільки зараз доперло. Це нас везли тільки що на цій машині. Тобто нас не просто оглушили і оставили в коридорі в хаті. Ми десь нас везли, коротше. Скоріш за все, везли десь по якимось серпантинам по горам. Так, коротше, треба бігти сюди, бо я замерзну. Доволі швидко. Що за звук? Якийсь процедурно згенерований джент. Я не знаю, що це таке, але це, мабуть... А, аварійка моргає, нічого себе. Все, я поняв. Так, ну що, тут у нас сніжок. Сліди ми оставляємо? Ми оставляємо сліди, да? Дивіться, ми оставляємо сліди. Майже як РДР, але ви подивіться, наскільки сама оця текстура снігу, вона... Ну, звісно, на YouTube зараз зашикалить відос цей. Прям конкретно зашикалить, тут нічого понятно не буде, просто буде біла якась каша. Але я зараз на екрані бачу окремо майже кожен кристалик сніжинки. Ну, це просто феноменально, це офігенно виглядає. Так, ну що, будемо йти по слідам, куди нам ще йти? Щось не дуже я хочу... Давайте просто йти прямо і по сторонам не дивитись. Особливо на... Так, знову якийсь забор. О, чуваки. Ну це прям історія продовжується з цього. З Біохазарда, там теж ми через забори лазили в ту хату. Ага, ага. Нормально, нормально. Ну це він кров'ю запачкався, щоб його краще всякі монстряки могли замітити. Бля. Може тут десь посидимо? Стоп, а куди мені йти взагалі? Ага. Хтось тут дуже голодний. От такий висновок я можу зробити. А хтось кріпане нас зараз? Скрімер. Ждемо скрімер, чуваки. Зараз буде скрімер. Як тільки затихнуть всі звуки... Тепер все оце село знає, що я тут. О, доганяємо чувака. На шифті. На шифт. Чо шифт не робить? Чо бігати нельзя? Що за прикол? О. Щось crafted handmade. Не просто ліс. Окей, о. Так. Можемо в хату зайти. О, давайте скример. Waiting for screamer. Скример. Waiting for screamer. Так. Ну вже підсвічуються кнопочки, там щось ми можемо нажимати, відкривати. Лутати чиїсь чужі хати. Ого. І що це таке? Для чого я це відкрив? Так, це якась... Проросша картопля. Блін, чого так темно, кстати? О, можемо зуби почистити. Я ж забув сьогодні зуби зранку не чистив. Ага. Угу. Окей. Дивіться, до речі, ліки. Якийсь такий самий наборчик у мій в ванні валявся. Хтось там нас скримануть зараз хоче. Чийсь старий всраний піджак.
Як страшно. Та давай вилазь уже. Ну я ж знаю, що ти тут шатаєшся десь, зараз випригнеш на мене. У мене нема навіть ніяких bullet for my Valentine, я не знаю. Давай, я не боюсь, я просто йду на тебе. Все. У мене нема... Іншого шляху нема, вибору, у мене ж нема в цій грі ніякого. Що за мракобісся? А не можу я відкрити цю рамочку? Тож можна ці шпоночки зняти і витягнути цю фоточку. Не можу. Так. Шастає якась срань. О, тут зараз хтось випригне, бо тут... О, затихло як... Ні-ні-ні, це міні-скрімер. Щас должен бути... Скрімер посерйозніше. Щас я повернусь назад, щось буде. Хтось неаккуратно ходить на першому поверсі. А я тут джіперс-кріперси ловлю із-за цього. То давайте вже нападайте на мене. Дивіться, я сам нариваюсь. Чого це? Для чого? Для кого ці ігри ще треба взагалі? Сам нариваюсь, щоб мене отут от... Щось зробили зі мною. Получається, я щас по сюжету, я просто зараз сам біг на оцього от монстра, який тут десь по цій хаті шароварився. Ага. Дивіться, якось посвітлішало вже. Так, в принципі. Уже ліхтар не так нам потрібен. О, дивіться, ми вже бігти можемо. Нічого собі. Навик получили. Біг. Плюс 40 XP. SP. Оу. Где я? Оу. Оу. А тут що ми може? Дивіться, тут фоторежим. А був фоторежим? В біохазарді. Мені здається, не був. Так, що я не можу тут нічого. Окей, куча всяких налаштувань є. Ну я думаю, що там щось можна буде вибрати з початку. Як з фоторежиму вийти. Що-то я не в'їхав, чуваки. На ескейп? Ні. О. Ой. Так, якась хрень у мене була тільки що. Опозорився перед підписниками. Не вмію кнопки нажимати. Так, ну FPS чуть-чуть просів. Ну ми тут реально тут бачимо все. Все просто. Щось так якось мрачновато, знаєте? Я от, наприклад, як в хаті ми були, там все в таких теплих тонах було, а тут прям чорно-біле майже все. Що, знаєте, оцей холод? От скрипить, щось вітер дує. Він прям відчувається аж всередині, аж холодно якось. Аж атмосферік всі 100%. Дивіться, наскільки деталізовано все. Звісно, блін, теж половину летсплея я чисто на технічну частину відволікаюсь. Так. Fortnite о бабаджі. Так, мені відповідь. Може, ані відійшли? Ані? Які ані? Замок несложний. Ага, несложний. Що ти його відкрити не можеш? Несложний, блін, слышиш? Так, о, дивіться, тут хтось борща варив. Такий собі.
Блін, а реально, де ці події відбуваються в цій грі? Ну дивіться, тут також подушки, якісь простині. Все таке вишите. Треба буде, як я буду переглядувати випуск на монтажі. А кого це утащили? Коняку утащили, вона тут тільки що валялася. Треба буде послухати уважно, як називається ота національна кухня, про яку Мія говорила, і по цьому оприділити, де ми зараз знаходимося, в принципі. Щоб, знаєте, я потім на Google картах просто собі знайшов. Так. І перед наступним летсплеєм, щоб, ну, чисто не тупить, щоб іграти по-правильному. Так, ну FPS-ик просів, мені вже це не дуже подобається. Поки спробуємо так, можливо... А, ну здається, трішки краще стало, чи що. Чи я, може, привик просто, теж фіг його знаю. Ну, в принципі, якби я грав би на геймпадосі, було б взагалі все бомбейське. А, ну, в принципі, ні, дивіться. Все, 60 FPS повернулося, там якась проблема. Ну, десь 50 точно є. Нормально. Будемо гратися і далі. О, записочки. Закрито. Хозяїн відсутній. Угу. О, це що це таке? Що таке? Ви на якийсь ключ спеціальний треба для цього, щоб відкрити цю петушарню. Так, ну, тут прям для нас підготували двері. О, дивіться, як прикольно ми заходимо. Дивіться, темно-темно. Оп, стає світліше. Такий, знаєте, little optimization якийсь невеличкий в цьому також є. Можна сломати сілий. А, це ці ящики ми можемо ламати, там, мабуть, щось знаходиться. Але в нас зараз... А! Що хотів сказати, ніхрена нема, у нас уже є. Все. Ліки є, нож є. Так, снаряження. Ого! Стоп, це в нас стільки ми можемо все з собою брати? Так, крафт. Ага. Окей, непогано. На таб. Все, запам'ятав. Блін, от я граю далеко не на максимальних налаштуваннях. У мене такі от середні, а навіть деякі параметри на низьких стоять. Виглядає круто все одно. Всі просто... Убіжали із дому? Якийсь холодець. Не люблю холодець. Став лайк, якщо теж не любиш холодець. А за ці штори зараз щось як буде. Ой-ой-ой, штори це погано, зараз щось буде. Ні, я свій, Хто такий? З ким прийшов? Ні з ким. Там на дорозі була аварія і... Что происходит? Я на секунду подумал, что уже ничего не будет, а потом цей выстрел, я все равно... О, нет. Чуть всередине подпрыгну я. Они здесь. Кто? They are что here. Это было? Who? Оружие. What was что? That? Есть с собой guns. Оружие. Do you have нет, guns? Откуда? No. From where? This is all what I have. Take it. А де Хенк so much? What's going here? Ти мене слышиш? Do you hear me? А, блядь, чувак не вспів сказати нічого. Та ну я пересите, що ж... Що за... What the... Сука! Вау! Що за хрень? Алло, в мене пістолет же ж є. Блін, і зверху, і знизу атакують. Що за срака? Бля. Блін, це ж цей дід, да? Чи ні? Мертвець. Стоп, тут ще. Ах, ну що сказати. Така собі ситуація. О, щас щось ужасне буде.
А, стоп, и кислица одинаковая. Господи боже. Да, чи не? Чего я не могу двигаться дальше? Да верните мне мышку. Что творится? Да, лица одинаковые у чуваков тупо. Кисами все. The all... А там что-то в конце в коридоре мне не подобается. Блядь, ты что, прикалываешься? Что за срань? А пальцы вер... Черт! А, тут не тики палец. Что это, блядь, было? Півтора пальца забрал, ну я просто. Стрелять умеешь? А ну... Паника, паника, паника! У меня нож. Да сколько тебе можно быть? Уже сколько? Какого чёрта? Хотел поэкономить патроны, в итоге попросирал аптечки. Ну их там двое было, вы бачили, да? Один был далеко, один десь поряд біля мене стоял. Так. О, болторез, нормально. Стоп. Так, більше нічого я тут не можу підібрати. Ну добре, що підсвічується хоч щось. Ті речі, які я можу підібрати, тому що, ну, дуже темно. Цей болторез наш ZK of Success. Тут теж шастає. Так, давайте все ж таки... О, реагент. Це, я так понимаю, для крафта якогось. Треба. О, трава. Ну, трава була і в минулій частині, окей. Так, ну що, давайте подивимося, ми можемо... Знаю, приключити меню QE. Окей, лікарство. Що нам треба на лікарство? Трава і реагент. Все, чуваки, дивіться, бачите, хоп. Обучалочка, ми згадали, як іграти. Хоч трохи. Так. Ну що, йдемо сюди? Недаремно я зайшов в ту кабінку. Угу. Нам в самий раз сюди йти, походу. Забарикадировал. Ой, не надо разбарикадировать, пожи, стоп. А кто там? Можно я подпрыгнуть? Не, не можу подпрыгнуть. Тобто в цій грі я така меха... Блин, то ты... Да с такими скримерами часто лякать тут будут, вы мне скажите, пожалуйста. Так, реагент. Да иди ты в сраку! Блин, одни скримеры, это что-то такое? А, це цей мужик, який мені патронавти дав. Бля, куди бігти, алло? Куда? Да я тут... Куда мне бить-то? Алло! Ножом надо пробовать. Экономим патроны.
Надо как ведьмаку. Удар у ворот, удар у ворот, удар у ворот. Кислее перебрался ж монеты, на? А, стоп. Это все? Никуда втикаю. Зараз щось пожестче буде просто. Тут є ще хтось, крім мене, який, ну, більш-менш там понімає how to use mouse for language. Is it it? О, дивіться, на вулиці геть сонячно якось стало. Це вони із-за цього повтікали, походу, чи що? Чи, а, це ліхтар так світить просто, добре. Я можу сюди піти? Так, ну тут походу скрізь якісь заначки, це ж ризик. Везде тут щось заховано. Треба бути максимально... Блін, ну наскільки атмосферно тут, звісно, це трындец. Ой. Ребята. Я вас щипать не збираюсь. Стоп, а чо вони так якось приунили? А чо вони приунили, чесно? Ні-ні. Шо сталося? Це що, фішка цієї гри така, що мені треба никатися постійно? Переживіть атаку. Куди ж падло, зараз пролізе якесь, не? Тут бочка є, яка може взірватися, скоріш за то. Ой, блін! Ні, вас тут до хрена, чуваки. Вибачайте мене. А куди мені бігти взагалі? Бля. Та скільки можна? Так, бочка, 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 бочка. Ти сразу взриваєшся чи ні? Порох. Україні потрібен порох. Окей. Кусака. А що за стріли? Це по мені стріли чи це... Що відбувається? Що за кізяка-мізяка? Гроші, гроші собираємо, гроші. Куда мені бігти? Куда? Куда? Блін, наскільки запутано все, алло, куда мені... Так, я тут був уже. Чикака! Неприятно, неприятно, я не понимаю, куда. Покажите мне метку на карте, куда мне надо бить. Алло, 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 алло. Чего? What the fuck? Это что такое? Бля, сам себя в тупик загнал. Но меня хоть с хаты не вытяну. Что за здоровань?
Ёп! Стоп, я можно и забор открыть? Давай на приклоне. Ржавые обломки, спасибо. Вовремя, то что надо. Просто меня сейчас убьют. Откуда я стартану зараз, вы мне скажите. Опять это переживать я как-то не хочу. Блин. О, офигенчик просто. Наигралось. А, стоп, це типа так надо было. Це для катсцены была вся херня. Ну блин, серьезно. Я просрал кучу патронов и аптечек, а мог бы просто слиться сразу и все. Блин, что за цей китайская копия Тора? Что за перец такой? Фу, смердить з рота, та шо ж ты? И дебилы эти все втекли кудись. А что сталось? А что не так? О. Ну да. Ну у нас же там regeneration якийсь есть, так что нам в принципе на серты. Главное, что кольцо на пальце осталось, а то все срань. Ну что, чуваки, я не знаю, я просто, как завжди, не контролирую час. Скільки я... О, классно. Вообще, супер просто. Ага. Ага. Ой, блин, что с меня нога занемела. Чуваки. А, стоп. Нифига, чуваки. Еще не конец. Если вы думали, что уже конец, я тоже думал, что уже конец, но нифига не конец. Нам же сохраниться как-то надо. А сохраняться мы можем, я так понимаю, так само в тих. Печатные машинки. Я думаю, тут такая самая система. Вы кто? Здесь небезопасно, спрячьтесь в дом. Что за черт? Эй, вы меня слышите? Ну, ты... отец девочки. Дитя? Стойте, вы про Розу? Она здесь? Роза, да. Она в беде. Матерь Миранда беде. Принесла ее в деревню и нас. У вас есть дома беда? Ставьте лайк, если есть у вас дома беда. Колокол, вестник беды. Они идут. Где я, камень? Нет. Стой. Где Роза? И что за матерь Миранда? Он звонит по всем нам. Они уже рядом. For whom the bell tolls. Оце дурка, конечно, це тупо дурка. Блін, мені треба сохранитися. Де я можу сохранитися? Де я можу... О, дивіться, я зміг в хату зайти. Ну зараз більш-менш спокійно, я так розумію, ці всі ідіоти десь... Замок не сложний, ну так відкрий його. О, реагент. Я якось його не замітив спочатку, як зайшов в дис-хату. Короче, знаходимо сейф, тоді ми тільки завершимо цю серію, чуваки. Вона буде здорова, я розумію, але я все ж таки маю... О, карта. Прикольно. А, стоп, ще раз. Дєва війни. А, це тут статуя якась, походу. А чо я не... А, треба колісько мишки зажимати, йолки-палки.
Окей, а що, що це означає? Красні дома, це типа їх залутати треба? Чи як? Я що-то не в'їхав. Ну дивіться, тут отмичка типа відмітилась, а тут треба оцей ключ, який я на заборі бачив. Ну не ключ, там якась така золота фігня, якась статуетка нарисована. Окей. Ну, поки карта нам нічого цікавого не показує. Оце Дєва Війни. В чому її прикол, теж непонятно. Ну, мені по кайфу, я от граю, мені зараз все подобається. Ага, тут походу якусь рукоятку треба знайти для колоса. Ну, коротше, тут все буде в точності так, як я люблю. Тобто ми будемо збирати якісь предмети і... постепенно ми будемо відкривати якісь нові локейшени, якісь нові цікаві місця і далі проходити гру. Мені така тема дуже сильно подобається. Too much сильно. I like this. I appreciate it. Is. Що це таке? Ми создали береги для того, щоб захистити село і людей. Всякий, хто зламає їх, познає гнів матері Міранди. Так, де гнів? Окей. Інтересно. Це я так розумію, якщо я їх буду ламати, складність гри буде підвищуватись чи як? Просто не в'їжджаю. Так. Що, давайте. Тут по-любому десь щось буде. О, дивіться, трава, хоп, я вже можу... мабуть, якусь нову аптечку скрафтить, бо там же ж реагент я знаходив тільки що. Тут треба лутатися, тому що така жопа може іноді настати. Крепость, кладбище, мельниця. Угу. Тобто я зараз можу, в принципі... Замок Дімітреску. Видимо, це вход в замок. Угу. Це та сама Дімітреску, про яку ви всі знаєте. Я частково, якщо знаєте про якісь інші ігри, я відео... взагалі не дивився. Тобто, ну, я... там те саме метр, там ще щось, я там вообще ноль просто повний. Я там вообще не понимаю, що і як. Я от... в прямому ефірі, м'яко кажучи, як я граю, я пізнаю сюжет. Тут же я все ж таки декілька відосів дивився. Ось чомусь мені саме захотілося подивитися відео по цій грі. Я не знаю чому. От я ніколи не летсплей ніякі не дивився нічого по цій грі, я дивився там одного чудіка, але знаєте, це було давно і неправда, я вже не пам'ятаю, для мене це все зараз по-новому. Дивився я всі ці аналітики, дивився ці всі приколдеси, але я зараз розумію, що я нічого не розумію в цій грі, для мене зараз... все по-новому, мені зараз максимально цікаво. Якщо мені цікаво, це означає, що ці випуски будуть виходити набагато частіше. Too much частіше than колись. Так, ну давайте сюди спробуємо. Чи все закрито? Дивіться, все закрито. Куди я маю йти, коли все закрито? От скажіть мені. Так, да, була б це пряма трансляція, ви б сказали мені, а так зараз вже буде пізно, як то кажуть. Короче. О, що-то відкрилось. О, дивіться, знову казалося. Ну, для чогось я її, типу, завалив, що мені дасть це в подальшому, я не розумію. Кновдонт. Блін, щось запутано так все. Якась тишина, знаєте, мені вона не дуже подобається. Але давайте все ж таки шукати... тільки що хотів сказати, давайте шукати safe place, і я його знайшов. І дивіться, який дробаш офігенний. Дивіться, який він гарний. Узори які, офігеть, я бажаю узори, чуваки. Я зараз створюю 3D моделі, продаю їх на Asset Store Unity.
І я скрізь ці узори сую. Там арбалети, ножі, мечі, все, все в таких узорах. Круто. Круто. І локація крута. О, це ж вся Дімітреску. Герб з дєвою. Це, походу, ключ до замка Дімітреску. Там ж треба було щось таке саме кругле вставити, в принципі. Якщо в селі станеться біда, шукай родові герби. Один з них знаходиться в церкві, інший в домі Луїзи. Ага, непогана підсказочка, спасибо. Дом Луїзи. Луїзи дом. Ага, ну ми по карті, в принципі... Блін, не можу. Ладно, пофіг. Окей, чуваки, на цьому моменті будемо завершати. І так цей випуск вийде, мабуть, трендецький довгий, трендецький затягнутий. Але ми знайшли safe place. Ми прям зараз клікаємо. Ми прям зараз сохраняємося. Я сохранився. Дивіться, от можете бачити час, щоб зрівняти його з тим часом, який буде при наступному збереженні, щоб побачити, наскільки часто я заходжу в цю гру. Ну, в принципі, все залежить від того, скільки буде наскільки швидко буде заряджатись моя екшн-камера, яка зараз в ролі вебки. В принципі, все від неї залежить. Якщо б вона довго знімала, якщо її хватало б на 3 випуска, я б по 3 випуска в день знімав би. А так, ну, вибачайте. Ну, і всім, хто додивився до фіналу, ну, як фіналу, до фіналу нашого початку першого випуска, всім дуже дякую. І надіюсь, що все ж таки з вами в такому ж складі, а то й в більшому, побачимось в наступному випуску. Всім удачі і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.